Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 28 березня. Сьогодні у випуску. Шестеро працівниць обласного перинатального центру госпіталізовано з підозрою на кір. Раніше у цьому пологовому померла хвора на кір породілля. Європейські гроші в екології Сумщини. Унікальний інвестиційний проєкт реалізується на заводі «Гуалапак Україна». Меморіальну дошку герою Максиму Наріжному встановили у 22-й сумській школі. Шестеро працівниць обласного перинатального центру госпіталізовано з підозрою на кір. Раніше у цьому пологовому будинку померла хвора на кір породілля. Її немовля перебуває в обласній дитячій лікарні, яка зачинена на карантин до 15 квітня. Перинатальний центр теж не приймає породілей до 5 квітня. Кір поширюється територією Сумщини. Після смерті хворої на кір породіллі з Бурині на лікарняному ліжку опинились шестеро медичних працівників обласного перинатального центру. На сьогоднішній день у нас знаходиться на лікуванні 6 пацієнток. Це медправницівники з перинатального центру, медичні сестри. Дві медичні сестри контактні, які працюють в приймальному відділенні. Вони там контактували із пацієнткою хворою на кір. Поступили 5 чоловік вчора і одна пацієнтка поступила сьогодні. Лабораторного підтвердження ще немає, адже ще рано проводити це обстеження. Обстеження ми проводимо не раніше, чим через 4 дні від появи висипу. Лікарі говорять, у хворих з проявами кору в більшості випадків це легкий перебіг. Одна пацієнтка в стані середньої тяжкості. З приводу вакцинації дві пацієнтки пред'явили нам довідки про щеплення. В них є два щеплення, але ж, звичайно, це було в дитинстві. А як ми знаємо, що антитіла, які виробляються після щеплення, вони не пожиттєві. Тобто, якщо ми відносимося до групи ризику, постійно можемо контактувати, то ми повинні проводити повторне щеплення. Два чоловіка пройшли щеплення, але вже коли це склалася небезпечна ситуація. Все рівно вони контактували своїми рідними, близькими і могли б їх заразити. Ознаки недуги вони відчули за день до висипу, тобто катаральний період був, але ж знову ж таки вони не сильно були виражені, і коли немає висипу, то звичайно кір виставить, ніхто на себе не бере таку відповідальність. У Буринській ЦРЛ, звідки привезли хвору на кір породіллю, серед персоналу хвороба не підтверджена, але акушерське відділення там закрили на карантин. На всякий випадок ми обмежили роботу. Пологове відділення. З 26 числа ми закрили на карантин пологове відділення, але ургентні випадки будуть госпіталізуватися на територію хірургічного відділення. Ті акушерки, які мають нормальний титр антитіл і які перехворіли в дитинстві, і ми перевірили лабораторно, що дійсно вони мають гарний захисний титр, ті будуть працювати ургентні акушерки на випадок, якщо буде якийсь такий випадок, що необхідно в нас буде приймати пологи. Якщо жінка планово буде народжувати, то ми маємо домовленість, і це визначено на рівні закладів, що вони будуть народжувати у Путівській ЦРЛ. Якщо жінки будуть з патологією якоюсь серйозною, то будуть направлятися на пологи до сумських закладів. Позапланове засідання штабу з протидії розповсюдження кору на Сумщині скликали в обласній дитячій лікарні, щоб визначити готовність закладу в разі, якщо буде спалах хвороби. Захворюваність корів в Сумській області в 3-4 рази менше все-таки, чим в державі, але нас турбує те, що за цих 3 місяці ми маємо зростання, і зростання такого контингенту з групи ризику – це і серед дитячого населення. В нашому закладі зараз перебувають двоє дітей, які з діагнозом кір перебувають у нас. Це маленькі діти, вони перебувають в інфекційно-боксованому відділенні. Це відділення, де створені умови якраз для того, щоб діти перебували з контагіозними захворюваннями, ті, які дуже заразні. Персонал, той, який працює з цими дітями в інфекційно-боксованому відділенні, щеплений, імунізований повністю, або ж доведена їх імунізація. Бокси і мають окремі виходи, вони не контактують з іншими дітьми, вони не виходять взагалом в відділення, вони не переміщуються по відділенню, вони знаходяться в боксі. Такі умови підтримуються для дітей з кором. В самому закладі ввели обмежувальний режим. В нашому закладі імунізація
персоналу складає 95,6%. Та невелика кількість співробітників, які не можуть з тих чи інших причин бути щеплені на даний момент, вони дійсно будуть або переведені в інше відділення, де немає контакту з кором, де немає загрози їх інфікування. Таким чином ми їх убезпечимо також. Обласна дитяча лікарня закрита на карантин до 15 квітня. В дитячу лікарню ми будемо госпіталізувати тільки ургентних зараз хворих. По відділенню новонароджених, відділенню реанімації, ті відділення, які в нас є єдиними. Обмежувальні, заходи обмежувальні. Медики контролюють стан жінок, які могли контактувати із хворою на кір породілею, яка померла в Сумському обласному перинатальному центрі 20 березня. Вчора їздили вахтирку. Ірина Олександровна, одна породілля, що була з температурою високою, і ми її розглядаємо як контактну, ну ще не можемо сказати, що там кор чи не кор. Госпіталізована вона в перинатальний центр. І хоч перинатальний центр до 5 числа закритий, а все рівно, якщо у когось будуть якісь клінічні прояви, екстрена допомога знає, що ми будемо всіх безвідмовно в перинатальний центр. Тетяна Полозова, Євген Сердюк, АТВ. Сумська обласна державна адміністрація, СумДУ та Асоціація підприємств промислової автоматизації України підписали меморандум про співпрацю. Під час конференції «Смарт-підходи для промислових хай-тек-секторів». На зустріч з партнерами збираються науковці, бізнесмени та посадовці. На порядку денному конференції – план розвитку промислових хай-тек секторів регіону. Головна мета, говорять організатори, – збільшити конкурентну спроможність підприємств Сумщини для створення нових робочих місць та просування продукції на міжнародний ринок. Зустріч учасники називають знаковою, адже це початок створення кластеру, який покликаний поєднати машинобудівну галузь та галузь IT. Питаннями створення кластерів Сумської області ми почали активно займатися навесні 2017 року, і нарешті через два роки ми все ж таки змогли подолати недовіру, яка існувала у бізнеса до цього процесу. Ми змогли за ці два роки налагодити тісну співпрацю і відновити довіру бізнесу до влади, що сьогодні Сумська обласна державна адміністрація, ми показуємо, що може бути в авангарді позитивних змін в області, і ми можемо сьогодні насправді з нашими партнерами з всеукраїнського рівня формувати порядок денний як для області, так і для України. До Сум приїхав і Андрій Бірюков, який спеціалізується на стратегії розвитку хай-тек і є радником першого віце-прем'єр-міністра України. Говорить, рік тому Кабмін прийняв концепцію цифровізації України на 2018-2020 роки. Крім того, створена координаційна рада, яка супроводжує понад 20 проєктів у цьому напрямку. Зараз готується проєкт закону про цифрову економіку і готується закону поддержки IT-отрасли, так называемых креативных индустрий. Эти направления сейчас взяты под непосредственный контроль и президента, и премьера, и практически все органы власти, и кабинет министров считает это направление приоритетным сейчас для Украины. Помимо этого у нас одно из важных направлений развития цифровой инфраструктуры – это организация скоростного доступа в интернет в отдаленных регионах, и так тоже актуально, в частности, для Сумской области. Здесь у нас есть конкретные совместные планы вместе с областной администрацией по развитию этого направления в Украине. Серед проєктів, які обговорюють стратегія «Індустрія 4.0», розроблена Асоціацією підприємств промислової автоматизації України. Сумщині пропонують програму розвитку в напрямках прискорення кластеризації, оновлення освітньої системи та впровадження нових технологій. Ми тут об'єдналися для того, щоб дійсно говорити про розвиток промислових хай-тек, про ті сектори, які, ну, ми вважаємо, індустрія 4.0 є основою нашої економіки, основою нашого розвитку. І фактично цілий день ми будемо говорити тут про, ну, такі речі, яким чином нам об'єднуватись, як рухатись швидше, як розвивати промисловість, як розвивати хай-тек, які для цього є інструменти, форми, як виробляти спільні плани дій. Науковий потенціал вишу презентує і проректор СумДУ. Говорить, процеси, які пов'язані з розвитком промисловості, не можуть бути успішними без дослідницьких інститутів. Наш університет зацікавлені у співпраці з промисловими підприємствами. І ми постійно шукаємо нових партнерів для того, щоб потенціал наших вчених був використаний на розвиток національної економіки. Безумовно, університети – це є тими осередками, які здійснюють підготовки кадрів для національної економіки. І пан Жилінський правильно сказав, що наша задача –
спільна, це молодь залишити працювати на економіку України, щоб вони не виїжджали за кордон, бо така проблема є краще. Фахівці працевлаштовуються в європейських країнах, де пропонують їм кращі умови. Тому я сподіваюся, що захід, який сьогодні відбувається, буде корисним для всіх учасників. Під час конференції Сумська облдержадміністрація, Асоціація підприємств промислової автоматизації України, Сумський державний університет разом з представниками хай-тек-офісу України підписують меморандум про співпрацю. Учасники заходу зазначають, документ є своєрідним стартом ефективних інноваційних проєктів на Сумщині. Марина Карпенко, Євген Сердюк, АТВ. Європейський банк вкладає гроші в екологію Сумщини. Проєкт вартістю в декілька мільйонів євро реалізується на підприємстві «Гуалапак». Це не перші іноземні інвестиції. Вже рік у Сумах працює завод з виробництва упаковки для дитячого харчування. А восени з'явиться ще один новий цех із виробництва пакувальних матеріалів акціонерного товариства «Технологія». Народний депутат України Олег Медуниця переконаний – це результат співпраці із владою, яка все робить для стабільного розвитку бізнесу. Група компаній «Технологія» останні чверть століття впроваджує на Сумщині найсучасніші технології. Сьогодні на її виробництвах працює більше тисячі робітників з європейським рівнем заробітної плати. Влада просто зобов'язана допомагати таким підприємствам для того, щоб наші виборці змогли знайти тут роботу. Відповідно, ця робота перетворюється в податки, які є в місцевому бюджеті, і ці податки потім перетворюються вже в розвиток місцевої громади, в нові тролейбуси, в нові дороги. Цей зв'язок треба постійно підтримувати. Якщо влада не буде про це дбати, то інвестор піде, знайде собі кращі умови, знайде кращу владу, буде з нею домовлятися. На виробничому майданчику по вулиці Курській працює два підприємства «Гуалапак» і «Технологія». Поруч вже цієї осені з'явиться завод з виробництва пакувальних матеріалів і поліграфічної продукції, хоча два роки тому тут було лише поле. Вартість нового об'єкту групи компанії «Технологія» – понад 100 мільйонів гривень. На 12 тисяч квадратних метрів виробничих площ будуть створені високотехнологічні робочі місця. Цех будується це на майбутнє. Якщо брати технологію і «Гуалапак», це близько тисячі чоловік. А буде? Думаємо, років через 5 буде 1500. Група компанії «Технологія» постачає продукцію у 42 країни світу. Вже сьогодні їй не вистачає виробничих потужностей, аби забезпечити власне виробництво поліетиленом, з якого виготовляють більшість пакувальних матеріалів. Даний метод производства рулонных материалов называется экструзия с раздувом. Первую линию мы установили в 2010 году. Это линия трехслойное производство немецкой фирмы Windmüller & Hölscher. И вторую нашу линию мы установили в 2014 году. На данном этапе мощность нашего производства, нашего участка является не полностью не удовлетворяет все потребности в полиэтиленовой пленке. Поэтому мы решили увеличить объем производства. Збір третьої лінії планують завершити за півтора місяці. Це дозволить збільшити обсяги виробництва на 40%. Виробничі потужності планують розширити і на заводі «Гуалапак». На сусідньому майданчику йде будівництво системи рекуперації. Це, говорять виробничники, зробить їх викиди безпечними. Сюда поступает воздух, насыщенный растворителями, который идет после оборудования завода. Воздух очищается, растворитель переходит в жидкую фазу и возвращается назад на производство. Абсолютно безотходное производство и абсолютно выбросы все будут экологически безопасными и отвечать всем самым высоким стандартам европейским. Кошти під екологічний проєкт, а це кілька мільйонів євро, виділив Європейський банк реконструкції і розвитку. У прикордонній області, говорить Олег Медуниця, кожна інвестиційна копійка зміцнює економічну потужність держави. І те, що підприємство «Технологія» планує свій подальший розвиток в регіоні, свідчить про відсутність перешкод для інвестора в області. Зараз багато хто, особливо напередодні виборів, намагається представити територію Сум і Сумської області як таку собі територію хаоса, розрухи. От зараз ми наочно переконуємося, що це не так, що в Суми вірять інвестори в нашу область. І тут, попри те, що ми знаходимося на кордоні з Російською Федерацією, ведеться таке потужне будівництво, вкладаються серйозні кошти. Важливо, що оцей об'єкт, який в мене за спиною, повірив Європейський банк реконструкції і розвитку, який завжди, якщо куди щось фінансує, то приходить надовго. Аби забезпечити виробництво кадрами, держава у партнерстві з технологією розробляє освітній проєкт. На це з бюджету виділено 4 мільйони гривень. Державним коштом в Машколеджі вже відкрито центр дуальної освіти.
Такий же готують до відкриття у Сумському центрі ПТО. Ольга Галицька, Євген Сердюк, АТВ. Високі тарифи на комунальні послуги, розбиті дороги і нафта, яка не працює на жителів Охтирщини. Ці та інші питання люди обговорювали із народним депутатом України, представником опозиційної платформи «За життя» Юрієм Мірошниченком. Деталі зустрічі в сюжеті. На зустріч із нардепом, представником опозиційної платформи «За життя», охтирчани та мешканці району приходять на годину раніше. Усе, аби поставити народному обранцю питання про наболіле. Одне із таких основних питань – це наші дороги. Це, я не знаю, за що наші в основному мужчини їздять на машинах і за що платяться оці налоги, чи куди вони всі йдуть, це, мені кажеться, це питання не тільки хвилює, мабуть, самого-самого маленького жителя району, коли дітей везуть і скоро їде дуже із запізненнями, хоча вони стараються. Ну, ціни. Приймають молоко від населення по 4,50. Що це за ціна така? Ну, а води купіть, малесеньку бутилочку, мабуть, за 9 чи за 12 гривень, скільки вона коштує. Дуже велика проблема, у нас нема маршрутки. З 1 сентября не їздить маршрутка. 5 сел – Будне, Староівановка, Піске, Поділ, Сосонка – нема маршрутки. О, і чи в больницю поїхати, чи де це страшне. Чи кому по таблетки поїхати, і ми не можемо добитися. Хотілося, щоб були нормальні тарифи, як і раніше. Заплатив, всі ж платили, а тепер що? На що нам ця субсидія, вибачте? Вона нам не потрібна, якщо ми жили нормально. А тепер що? Ми з нею тільки проблеми маємо з цією субсидією, я так вважаю. Найбільше проблем, говорять люди, мають ті, хто віддав державі сили і здоров'я і не отримав натомість гідного життя. Для себе ми очертили головний пріоритет, в першу чергу, підтримка пенсіонерів, чорнобильців, соціально незахищених слоїв населення. І ми категорично не згодні з діями нинішньої влади, які просто обобрали до нитки наших людей своїми грабительськими тарифами, своєю непрофесіональною соціальною політикою. Охтирський нафтопромисловий район за своєю потужністю займає перше місце в Україні. Нині тут видобувається 50% вітчизняної нафти. Втім, говорять мешканці, зиску від цього не мають. Якість питної води у селах суттєво погіршилась, роботи не вистачає. «Укрнафта розвідала Полтавське газове родовище, а його віддали, а бурить віддали частним компаніям. Тобто, знову управління бурових робіт простаює, видобутку немає, видобуток падає. Без управління бурових робіт нафтогазодобувне управління Охтирське має плачевний вигляд». Юрій Мірошниченко зустрічається з нафтовиками, аби обговорити проблеми і разом напрацювати шляхи їх вирішення. Охтирка – це славетне місто України. Це місто, де фактично люди не за гаслами слідкують, що і хто робить з політиків, і хто справжній патріот, а хто тільки прикривається. І так само люди очікують не політиканів на посту президента чи в парламенті, а тих, хто будуть щоденною своєю роботою піднімати рівень життя кожного громадянина, повертати гідність нашій країні, повертати людей з-за кордону, щоб вони мали робоче місце вдома і жили своїми родинами, народжували дітей, розвивали власну країну. Ситуація у промисловості та соціальній сфері непроста, говорить Юрій Мірошниченко. Втім, вирішити проблеми можливо, застосовуючи системний підхід до розвитку економіки, зосереджуючись на підвищенні рівня життя українців. Саме такі пріоритети ставить перед собою опозиційна платформа «За життя». Аліна Рудакова, Ігор Морозов, АТВ. Мріяв одружитися, народити дітей і зіграти за збірну України. 2 роки, як пішов із життя сумчанин Максим Наріжний, боєць 54-ї окремої механізованої бригади оперативного командування «Схід», доброволець. У рідній 22-й школі героїв встановили меморіальну дошку. 21 рік – саме стільки відміряла доля сумчанину Максиму Наріжному, який в 2015-му добровольцем пішов на фронт. Останнє місце було Новолуганськ. Місяць залишився до демобілізації. Вийшли вони на бойове завдання і підірвалися вони вдвох із хлопчиком. Молодий хлопець, жити і жити.
Напередодні матері Максима наснився лихий сон, а в день смерті у рідного брата зупинився годинник. Рідні пригадують останні розмови із племінником. 26 числа. Він позвонив, сказав: «Тьоть, печи пироги на Пасху, я приїду». 27-го в час я його не ставив. Це те, що я сама душа тепер забув, що останній день я з ним балакала. Він був такий душа компанії, всі його поважали, в нього було багато дуже друзів, дуже сумуємо, пам'ятаємо. Для нас він живий був і залишиться. Сміливий, чесний і завжди усміхнений, терпіти не міг брехні і понад усе любив спорт. Честь школи, а потім міста Максим Наріжний відстоював на різноманітних футбольних змаганнях. Після школи вступив до педагогічного університету. Майбутній вчитель, люблячий батько і чоловік. Мрії про щасливе майбутнє обірвала ворожа мінна розтяжка. Ми його називали Масик. Це чоловік був від Бога. Починаю балакати, мурашки по кожі йдуть. Такі друзі бувають раз в житті. Така пам'ять про Максима залишиться і в рідній 22-й школі. Героя згадують директор, класний керівник, учні. Пам'ятний захід нікого не лишає байдужим. Плохо, що вмирають настільки хороші люди. І, чесно, не передати словами, як ми благодарні батькам, як, що виспитали такого прекрасного сина. Він пішов воювати за нас. Він не за себе і не для себе. За нас всіх. Відкриття меморіальної дошки – це для нас святий обов'язок. Тому до підготовки цього підключилися і однокласники Максима, і учні нашої школи. З цією метою було проведено благодійний ярмарок, залучені кошти. Також долучилися його друзі, футболісти. Кумиром у футболі для Максима був Андрій Шевченко. Хлопець мріяв зіграти за збірну України. Виступити за неї не судилося, а за Україну він віддав життя. Анна Світлична, Володимир Спасьонов, АТВ. Штраф до 7 тисяч гривень або обмеження волі до 3 років. Таке покарання може чекати на жителів Білопільського району, які займалися незаконним виловом риби. Порушників виявили працівники рибоохоронного патруля під час спільного рейду з поліцією. Чоловіків на човні працівники рибоохоронного патруля помітили на річці Вир. Як рибалка? Не я. Ми тільки виїхали. А що то ви викинули? Хотіли спробувати, а воно нічого не цього. А ви так, знаєте, що пробувати не можна? Так, а ще не чули. Ще не чули? Тож раніше кажуть, десь в апрелі. В апрелі не можна пробувати? Да. Та ні, не можна, сітками не можна пробувати. Взагалі. Рибу місцеві жителі ловили за допомогою сіток, які розкидали у водойми. Вони займалися незаконним виловом риби, забороненим знаряддями лову, а саме сіткоснастевим матеріалом. Під час цього проведення цього рейду було виявлено на річці Вір 21 заборонене знаряддя лову. За грубе порушення правил рибальства на чоловіків склали адміністративні протоколи. Окрім цього, за вилов риби під час нересту та користування забороненими засобами лову передбачається штраф до 6 800 гривень або обмеження волі строком до 3 років. Окремо нараховують штраф за кожну виловлену рибину – від 17 до 5000 гривень. Запальні пісні у супроводі музичного оркестру, танці у виконанні артистів балету та фрагменти театральних постановок. Артисти Академічного театру імені Щепкіна запросили сумчан на святковий концерт до Міжнародного дня театру. Класична драма, комедійна оперета та сучасний авангард. З початку 86-го театрального сезону на сцені театру імені Щепкіна відбулося 7 прем'єр. Наступна – вистава «Кленові листи» за оповіданням Василя Стефаника, запланована на 30 березня. Сьогодні у понад 200 щепкінців, які працюють заради щирих емоцій глядачів, професійне свято. Вітаю вас зі святом. Бажаю творчого натхнення. Артистами колективу цікавих творчих ідей, втілення їх в життя. А вам
Велике спасибі, наші шановні глядачі, за те, що завдяки вашій підтримці театралам хочеться творити. І хотів би побажати саме найголовніше цим акторам, знаєте, що найважливіше для актора – це аншлаг. Та я хотів би, щоб у цьому театрі, і де не виступали наші актори Сумщини, були повні аншлаги. А всіх зі святом, здоров'я, удачі, мирного неба. Міцного здоров'я! Втілення самих найсміливіших театральних і творчих проєктів, цікавих ролей, визнання глядачем. Міцного здоров'я, добробуту в родинах, миру і злагоди усім нам! З нагоди Міжнародного дня театру – грамоти та подяки артистам. Артистка драми Баландерісвілі Діана Кахедеріна. Та найкраща нагорода для актора – визнання глядачів. То є частинка мого життя. Мені дуже подобається, я насолоджуюсь цим мистецтвом. Танцювальні номери та популярні мелодії у виконанні оркестру театру у програмі концерту змінюють фрагменти вистав. Ходінки, Шафанасій Івановичу, мечі бухали. Я вже все там приготувала. І варенички, і топченочки, і галушечки, і пампушечки. І варіночки. О, многоуважаємая Хавронія Кіфровна. Ой! О, монументальна Хавронія Нікіфорівна! За результатами першого всеукраїнського фестивалю премії «Гра», Сумський академічний театр імені Щепкіна увійшов до п'ятірки кращих театрів України в номінації «Краща драматична вистава» з постановкою «Лісова пісня». Зазначні творчі здобутки наказом Міністерства культури України у 2012 році театру імені Щепкіна було присвоєно почесне звання «Академічний». Нині громадськість Сумщини ініціювала звернення в адміністрацію президента та Міністерство культури з проханням присвоїти театру статус національного. Нас підтримав міністр в цьому, нас підтримала спілка театральних діячів, нас підтримали колеги з різних регіонів України. Тобто це оцінка колективу, що ми сьогодні за своїм рівнем творчим відповідаємо статусу національний. Доказом тому – численні нагороди. До Міжнародного дня театру указом президента України Анатолію Красовському присвоєно звання заслуженого артиста. А Микола Юдін від спілки театралів-діячів отримує диплом «Людина театру». З днем театру тебе! З днем театру тебе! Ірина Коплик, Євген Сердюк, АТВ. А на ці години у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.tv.sumy.ua. Далі для вас корисна та цікава інформація. На все добре!